Перед урочистим відкриттям ялинки франківцям та гостям міста пропонували взяти участь у різноманітних майстер-класах. Зокрема, дизайнерка одягу Ельвіра Ахметова навчала, як вишивати стрічками. Я показую швиденько, як вишивати стрічками. Сьогодні я показую, як вишивати стрічками, тому що це найшвидкий спосіб просто показати людині зразу результат. Можна комбінувати прозорі стрічки, матові, глянцеві, типу парчеві з золотинкою або сріблом. Можна комбінувати ширшу стрічку, вущу, більший стібок, менший стібок. І формуєш, в принципі, чи в квітку, чи в будь-яку крило птаха, чи ще щось, і бачиш зразу результат. Директор Івано-Франківського вищого професійного училища номер 21 Михайло Баб'як проводив майстер-клас з карбування монет. Сьогодні з відкриттям нашого ялинкового свята починає працювати і наш монетний двір Івано-Франківська. Зокрема, майстри та учні нашого училища будуть карбувати монети. Тому виготовлений штамп, де береться заготовка під монетку, її вставляється між штампом. І за допомогою одного сильного удару можна виготовити собі монетку на пам'ять. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків каже, що від сьогодні прийдешні новорічні різдвяні свята будуть насичені багатьма новими подіями. Ми відкриваємо великий марафон. Фактично від Андрія кожного дня на цій сцені буде щось відбуватися. Від найменших до найстарших. Від найсамих знаменитіших – це гурт «Гайдамак», який приїде 31-го на 1 січня. Наші фестивалі «Коляда на майзлях», «Різдво Івано-Франківську». Все буде відбуватися тут. Після привітання міського голови засвітили ялинку. Маленькому франківчанину Жені Мельниченко сподобалася ялинка і санчата з оленем. Що вона велика і що зірка кольорово світить. Мені подобається ще сани з оленем. Головна ялинка міста 18 метрів заширшки і 8 метрів діаметром знизу. Як і минулого року, ялинка обладнана 3D-ілюмінацією з програмним контролем і з різними світловими функціями. Нагадуємо, її вартість 559 тисяч гривень. Олександр Букатюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.